Доброго дня, мій позивний Бецик, батальйон Донбас. На війну я пішов вже не з самого початку. Мене якби підштовхнуло на цей крок те, що на територію України зайшли російські війська, якраз після Іловайську. Але коли я узнав, що на територію України заїхала вже російська армія, Іловайський котел, дуже багато наших загиблих військових, ну і я вирішив якраз після цього поїхати на війну. Ну, я про це не жалію. Повернувшись з війни, я активно зайнявся громадською діяльністю, дивлячись на те, що робиться в Україні, що в нас дуже багато є внутрішніх ворогів, які зсередини розвалюють, розкрадають нашу країну, не дають нашим людям нормально жити. І на даний час я знаходжусь тут, під Верховною Радою, рух визволення. Я всім серцем, всім душою підтримую це. Я вірю в те, що перемога обов'язково буде за нами. Так як ну, наші намагання, наша праця, вона ну, не є даремною, вже є результати цьому всьому. Слава Україні!